Вітаю вас в лекції про графіку. Це є серія, в якій ми навчимося, як написати алгоритм для рендерингу тривимірної графіки. Сьогоднішня лекція називається растеризація, і ми навчимося, як малювати цілі трикутники, а не тільки їхні кінцеві точки. Щоб ви знали, до чого ми дійдемо, давайте я здійсню програму, яку ми напишемо. І так як попередньо, ми далі малюємо трикутники, які рухаються колом, але цей раз ці трикутники є цілі. Ми не малюємо тільки їхні кінцеві точки, так як попередньо. Минулого разу ми навчилися, як проєктувати точки з перспективою. Ми також доказали, що коли ми хочемо проєктувати трикутника, ми перше можемо проєктувати його кінцеві точки, а тоді ми можемо їх з'єднати, щоб формувати цілого трикутника. Коли ми єднаємо точки, ми мусимо доповнити площу проєктованого трикутника. Цей процес доповнення називається растеризація або rasterization по-англійськи. Так що в це відео ми навчимося, як написати алгоритм, який растеризує трикутників. Як та растеризація має працювати? Наш монітор має буфер з пікселями. Нам треба якось дізнатися, які піксели є в трикутнику, а які не є. Але як ми маємо знати, чи піксел є всередині трикутника? Це не аж таке просте питання. Ну, наприклад, цей піксел, він на 100% є всередині. Але цей піксел, ну, він перетинає нашого трикутника, але він не є повністю всередині. То чи ми будемо його малювати всередині чи поза трикутника? Ми мусимо якось вирішити цю проблему. І наш метод визначення того, чи піксел знаходиться всередині трикутника, працює перевірюючи, чи центр піксела є всередині. І ми цей метод вживаємо, бо є набагато простіше знайти, чи точка всередині трикутника як квадрат, бо точка не має площі. Отже, тут знову знаходиться наш трикутник. Але цей раз ми намалювали середні точки кожного пікселя. І ми будемо вживати ці точки, щоб вирішити, чи піксел є всередині трикутника. Так що, цей піксел, який попередньо на 100% був всередині, далі буде всередині, бо його середня точка є всередині трикутника. Цей піксел, його квадрат перетинає трикутника, але його середня точка є поза. Так що ми його будемо малювати поза трикутника. А цей піксел, він також перетинає трикутника, але його середня точка знаходиться всередині. Так що ми його будемо малювати всередині трикутника. Ви може думаєте, що цей алгоритм не є найточніший. І це правда. Але це є один з простіших алгоритмів. І це є, як графічні карти растеризують трикутників. В інших лекціях я поясню, як ми можемо додати опції до цього алгоритму, щоб ми точніше з'являли трикутників. Але на тепер ми в цей спосіб будемо їх малювати. І ще додамо один термін. Кожний піксел, який є у середині трикутника, називається фрагмент або фрагмент. І ми вживаємо це ім'я через те, що часами ми можемо малювати трикутників до середини якогось там буфера, який не дійде до монітора. Так що його піксели чи фрагменти так направду не є пікселями через те, що вони ніколи не є виведені до пікселів монітора. Вони є внутрішньо вжиті в програмі. Так що в цих припадках ми частіше вживаємо слово фрагмент, але більшість часу фрагмент і піксел означають це саме. І ось тут є приклад, як наш алгоритм растеризує. Так що з лівої сторони ми бачимо, як цей трикутник повинен виглядати, а з правої сторони, як він виглядає після растеризації для користувача. І він аж так добре, направду, не виглядає, але головна причина для цього є, бо він так мало пікселів займає. Тобто він тільки малює до десь так 15 пікселів. Але практично ми можемо очікувати, що коли ми будемо писати наш алгоритм для растеризування, трикутники будуть займати 100 пікселів, 1000, може навіть 10 тисяч, може деякі навіть 100 тисяч. І коли ми так багато пікселів вживаємо, то наші трикутники будуть набагато точніші. Так що ви не мусите замісно журитися, що в цьому прикладу, коли ми так наблизуємося, то трикутник аж так добре не виглядає. Одну річ, на яку треба вважати, є, як ми обчислюємо, де наші піксели є положені, бо є дуже легко зробити помилки. Так що ось тут є знову приклад колекція пікселів. І квадрати цих пікселів починаються в X з 0 і кінчаються в frame buffer width, що в цьому прикладі дорівнюється до 7. А самі піксели, хоч їхні середні точки, знаходяться в центрі квадратів.
Тобто їхні x-координати починаються на відстані 0,5 з лівого ребра квадрата. Так що положення середніх точок не є 0, 1, 2, 3 в x, а є 0,5, 1,5, 2,5 і так далі. Довжина квадратів в цьому прикладі є 7 відняти 0, що дорівнюється до 7. А довжина точки в пікселів є з frame buffer width відняти 1, що в цьому прикладі дорівнюється до 6. І ми віднімаємо 1, бо ми віднімаємо половину з кожної сторони нашого образу. І чому я так підкреслюю цей факт? Бо є дуже легко забути, що середні точки пікселів є розташовані в центрі квадратів. Кожен піксель має безнакові координати, які вказують, де квадрат пікселя знаходиться в моніторі. Але ці координати не є, де середня точка пікселя знаходиться. Якщо забудемо це взяти до уваги і помішаємо безнакові координати з положенням середніх точків, то точки пікселів будуть відхилені зліва внизу. Отже, тут ми маємо приклад, як середні точки пікселів повинні бути положені. А якщо вжиємо безнакові координати для положення середніх точків, то ці точки є відхилені зліва внизу. Тепер точка далі вказує на колір цілого квадрата, пікселя, але вона знаходиться далеко від що-небудь, що би там проєктувалося. Тобто растеризований образ би був відхилений зліва внизу, і ми мусимо вважати, щоб цю помилку не зробити. В сенсі, піксель, коли ми растеризуємо, є тільки точка, яка має колір, а квадрат пікселя є, як ми з'являємо ці точки. Часами слово «піксель» буде означати середня точка пікселя, бо коли ми растеризуємо, наш алгоритм не знає, що таке квадрат пікселя. Він тільки знає про ці точки, які ми мусимо правильно уставити, щоб результат правильно з'являвся на моніторі. Так що ми вже перейшли багато деталей про як наші піксели є положені. Тепер ми мусимо знайти формулу, яка вкаже нам, чи точка є всередині трикутника. Якщо ми знайдемо таку формулу, то ми будемо могли растеризувати трикутники. Перший факт, який ми мусимо зауважити, є, що трикутник є створений з трьох ребер. Так що ми бачимо приклад тут, як це виглядає. І якщо ми знайдемо формулу, яка вкаже нам, чи точка є з правої сторони одного ребра, то ми будемо могли растеризувати цілого трикутника. Як би це працювало? Що ось тут є всі точки, які є з правої сторони синього ребра. І щоб знати, котра сторона є права, ми мусимо дивитися на орієнтацію цього ребра. Це є всі точки, які є з правої сторони червоного ребра, а це є всі точки, які є з правої сторони зеленого ребра. І якщо ви зауважили, однакі точки, які є з правої сторони всіх трьох ребер, є ці, що є всередині трикутника. Якраз ті, що ми шукаємо. Всі інші точки в моніторі, вони може є з правої сторони одного ребра, або двох ребер, або жодних ребер, але вони ніколи не будуть з правої сторони всіх трьох ребер, хіба що вони є всередині трикутника. Так що, направду, ми ще знову спростили нашу проблему, бо щоб растеризувати трикутника, ми тільки мусимо знайти формулу, яка вкаже нам, чи точка є з правої сторони одного ребра, і ми тоді будемо могли з цього збудувати інший алгоритм, який растеризує трикутника. Щоб вам пояснити, як це би виглядало, ось тут є код, який це би виконував. Так що перше, ми творимо цикл, який переходить кожного пікселя в моніторі. І всередині циклу ми провірюємо, чи наша точка для цього пікселя є з правої сторони всіх трьох ребер. І якщо вона не є, то ми відкидаємо цей цикл і ми знаємо, що цей піксель не є всередині трикутника, так що ми його будемо ігнорувати. А якщо точка є всередині всіх трьох ребер, то ми будемо малювати точку з кольором трикутника. В цьому прикладі я вибрав червоний колір, але направду ми можемо вжити який-небудь колір, що трикутник має. Що ми тільки мусимо знайти формулу для цієї функції, чи точка є з правої сторони ребра, або is point on right side of edge. Отже, почнемо шукати формулу для ребра. Ми будемо шукати формулу, яка є додатна, коли точка P є з правої сторони ребра, а від'ємна, коли є з лівої. Ребро є створене двома точками, що в цьому прикладі ми назвемо L0 і L1.
Ці точки направду будуть кінцеві точки трикутника, які формують кожне ребро. Ми можемо тоді перетворити точку P так, щоб початок координати був L0. Так що точка то направду є вектор, і ми можемо взяти цей вектор P і відняти від нього L0, щоб дістати вектор, який йде від L0 до P. І тоді ми маємо два вектори, які ми можемо вжити в добутку, бо вектор P відняти L0 і L1 відняти L0 починається в тому самому місці L0, так що вони мають цей сам початок системи координатів. Ми маємо дві векторні операції, які можемо вжити – скалярний добуток і векторний добуток. Також побачимо, чи один з тих добутків дасть нам формулу, яка вкаже, чи вектор P, чи точка P є з правої сторони нашого ребра. І ці два операції, чи добутки, вони приймають два вектори. Так що вектор A буде L1 відняти від L0, а вектор B буде P відняти L0 для обидвох операцій. Отже, почнемо зі скалярним добутком. Скалярний добуток приймає два вектори A і B і повертає скаляра. І ось тут ми бачимо його геометричну формулу. Так що скалярний добуток A і B дорівнюється до додатньої довжини A рази додатньої довжини B рази косинус theta. Theta є кут між вектори A і B. І це є чому ці два вектори мусять мати цей сам початок, бо вони тільки можуть мати кут між собою, якщо вони починаються з цієї самої точки. Якщо ми знаємо, що ці терміни є завжди додатніми, бо ті довжини завжди є додатніми, але цей термін може бути додатнім або від'ємним, так що він вирішує, коли скалярний добуток є додатнім або від'ємним. І ми можемо подивитися на графік функції косинус theta. І ми бачимо, що косинус theta є додатнім, коли theta є між мінус pi поділити на 2 і pi поділити на 2. А для всіх інших кутів, які є між мінус pi і pi, він є від'ємним. Тобто скалярний добуток є додатнім, коли кут між обидвох векторів є між мінус pi поділити на 2 і pi поділити на 2. І ми можемо провірити, чи результат тоді є додатним або від'ємним, коли π є з правої або лівої сторони, так як ми хочемо. Отже, давайте перейдемо кількох прикладах, щоб побачити, коли скалярний добуток є додатним або від'ємним. Так що тут ми маємо наші два вектори A і B, їхній кут theta, і ми хочемо, щоб коли-небудь вектор B був з лівої сторони вектора A, або в червоній частині прикладу, щоб скалярний добуток був від'ємним. А коли-небудь вектор B є з правої сторони вектора A, або в зеленій частині, то щоб результат був додатнім. Так що в цьому прикладі кут theta є між 0 і pi поділити на 2. Ми мусимо знайти знак косинус theta, бо косинус theta вирішує, коли скалярний добуток є додатнім або від'ємним. Якраз кут theta знаходиться в діапазоні, в якому косинус theta є додатнім. Тобто скалярний добуток A і B буде додатнє число. А тут маємо другий приклад. І в ньому вектор B знаходиться так, щоб створити кут theta, який між pi поділити на 2 і pi. Так що знову мусимо знайти знак косинус theta. І якраз тепер theta знаходиться в діапазоні, в якому косинус theta є від'ємним. Тобто скалярний добуток буде від'ємне число. Але в обидвох прикладах b є з тої самої сторони a. Тільки що наша формула не є додатня в обидвох прикладах і не є від'ємна в обидвох прикладах. Вона є мішана. В одному вона є додатна, а в друга вона є від'ємна. Тобто ми не можемо вжити скалярного добутку, щоб знайти цю формулу, яку ми шукаємо. І ми навіть можемо перейти решту прикладів, щоб побачити, що ця формула також не працює, коли вектор B є з правої сторони вектора A. Так що і тут ми маємо кут theta, який є між мінус pi і мінус pi поділити на 2. Так що знову шукаємо знак косинус theta. І якраз тепер theta є в діапазоні, в якому косинус theta є від'ємним. Тобто скалярний добуток буде від'ємним. І тепер кут theta є між мінус pi поділити на 2 і 0. Так що знак косинус theta треба знайти. І тепер діапазон є в частині, коли косинус theta є додатнім. Так що скалярний добуток буде додатнім.
Także my baczmy, że nawet kiedy wektor B jest prawej strony wektora A, rezultat skalarnego dobytku tylko się mieszany, czasami w linie dodatnim, czasami w linie widziemnym. I my nie możemy wrzucić tę formułę, żeby znaleźć co my szukajemy. Także możemy podziwiać się, jak wektorny dobytek pracuje i czy może win daje ten rezultat, jaki my szukajemy. No, wektorny dobytek A razy B przyjmuje dwa wektory A i B i powiertaje wektora. I my już znajdujemy naszą pierwszą problemę, bo wektor nie może być dodatnim albo widziemnym. Ten wektor nie jest czysłem, tak że my musimy jakoś wyrzucić tę problemę, jakoś dostać czysło od tego wektora, jakie może być dodatnim albo widziemnym. No, my możemy obczyslić dążenie rezultatu i podziwiać się, kiedy ta dążenie jest dodatnia albo widziemna. Tak że w ten sposób my możemy przejść tę problemę i jakoś dostać dodatnie albo widziemne czysło od wektornego dobytku. Ale my jeszcze mamy drugą problemę. Bo wektorny dobytek to trójwymiarna operacja, a my malujemy na dwuwymiarnym monitorze. Jak my mamy wyrzucić tę problemę? No, w naszym przykładzie wektory A i B jest dwuwymiarni, ale my możemy ich wsadzić w trójwymiarnym świecie z z-koordynatą, jaki dorównuje się do 0. Wtedy nasze dwa wektory dalej jest tymi samymi, one prosto nie mają jakiegoś wpływu na z-koordynat, co my by oczekiwali, bo one są dwuwymiarnymi wektorami. A wektor A razy B będzie trójwymiarny wektor, jaki wychodzi z monitora. I to jest, bo wektorny dobytek powiertaje wektor, jaki jest perpendikularny do wektory A i B. I w tym przykładzie, przez to, że ci dwa wektory nie mają z-koordynata, to rezultat wektornego dobytku będzie wektor, jaki tylko ma z-koordynata. I my możemy to obczyslić, żeby wybaczyli, jak to zjawia się. Także to jest naszej trójwymiarnej wersji wektory A i B. One mają te same x i y koordynaty, ale ich z-koordynat dorównuje się do 0. A tu jest formuła dla wektornego dobytku. I my musimy znaleźć jakąś formułę dla dążenia rezultatnego wektora. No, my baczymy, że jest różne terminy dla az i bz. I my znamy, że te terminy dorównuje się do 0, tak że my możemy wsadzić 0. I wtedy my możemy sprostać naszej formuły, bo my znamy, że jakiekolwiek czysło, które mnożymy z nulem, dorównuje się do 0. I rezultat wtedy będzie wektor, gdzie x i y koordynaty dorównuje się do 0, a z koordynat ma oś taką formułę. I kiedy my znajdziemy dążenie tego wektora, to dążenie będzie prosto dorównywać się do jego z koordynat, bo x i y koordynaty tego wektora nie wpływają na dążenie jego. Także to będzie nasza formuła dla wektornego dobytku dwóch dwuwymiarnych wektorów, jaka powiertaje skalara. Wertajcie, dążenie wektornego dobytku przyjmuje dwa wektory A i B i powiertaje skalara. I ona ma taką geometryczną formułę, gdzie my pierwsze bieramy dodatnią dążenie A i B i mnożymy ich razem. I wtedy my mnożymy rezultat z sinusem theta. Tak jak poprzednio, dodatnia dążenie A i B jest zawsze dodatnia, tak że my musimy dowiedzieć się, kiedy termin sinus theta jest dodatnim albo widziemnym, żeby znać, kiedy wektorny dobytek A i B będzie dodatnim albo widziemnym. Oś tu jest grafik funkcji sinus theta i my od razu możemy zobaczyć, że ta funkcja sinus theta jest dodatnia, kiedy kut theta jest między 0 i pi, a jest widziemna, kiedy kut theta jest między minus pi i 0. Тобто векторний добуток A разі B є додатнім, коли кут між обидвох векторів є між 0 і пай. Знову провіримо, чи результат є додатній або від'ємний, коли пі є з правої або лівої сторони. Отже, тут є наш перший приклад. Маємо наші вектори A і B. І theta є між 0 і пай поділити на 2. Ми мусимо знайти знак терміну синус theta. I theta jakraz znajduje się w diapazonie, w jakomu sinus theta jest dodatnim. Tak że wektorny dobytek będzie dodatnim. A tu jest następny przykład. Theta jest między pi podzielone na 2 i pi. My znowu szukamy znak terminu sinus theta. I znowu theta znajduje się w diapazonie, w jakomu sinus theta jest dodatnim. Tak że wektorny dobytek będzie dodatnim. Tak że my mamy progres, bo
Коли небудь вектор біє з лівої сторони вектора А, наша формула повертає додатній знак або додатнє число. Ну, ми би хотіли, щоб воно було від'ємне, але ми можемо завжди помножити результат з мінус 1. Тепер провіримо, чи з другої сторони ми дістаємо протилежний знак, щоб ми могли відрізняти, з котрої сторони вектор B є. Так що тут маємо наступний приклад. Theta є між мінус π і мінус π поділити на 2. Шукаємо знак синус theta. І цей раз theta знаходиться в діапазоні, в якому синус theta є від'ємним. Так що результат буде від'ємний. А в нашому останньому прикладі теорія між мінус π поділити на 2 і 0. Шукаємо знак синус тейра. І знову тейра є в діапазоні, в якому синус тейра є від'ємним. Так що векторний добуток буде від'ємний. І ми маємо цей результат, який ми шукаємо. Коли b є з лівої сторони, ми отримуємо додатній знак. А коли b є з правої сторони, ми отримуємо від'ємний знак. Ну, ми можемо завжди змінити цей знак, вживаючи множення мінус 1, щоб ми мали додатній, коли ми є з правої сторони, а від'ємний, коли ми є з лівої. Але це є наша формула для ребра, яку ми шукаємо, і яку ми можемо вжити, щоб растеризувати трикутника. Тільки що є ще дві малі речі, які ми мусимо швидко перейти. Перша з них є, що я швидше казав, що ми можемо помножити наш результат з мінус 1, щоб ми мали додатній знак, коли ми є з правої сторони ребра, а від'ємний, коли ми є з лівої. Ну, ми навіть це не мусимо робити, бо якщо ми змінимо порядок наших аргументів для векторного добутку, то результат буде так, якби помножений з мінус 1. Так що ми ощаджуємо одне множення. А друга річ є, що наша орієнтація ребра є дуже важна. Треба мати стандарт орієнтації ребра в всіх трикутників. Чому це таке? Дотепер ми очікували, що наші ребра трикутників є орієнтовані за годинковою стрілкою. І ми знайшли нашу формулу, очікуючи це. І ось тут маємо приклад, і ми бачимо, що наша точка P є з правої сторони цього ребра, який є орієнтований за годинковою стрілкою. Але що відбувається, коли наші ребра є проти годинкової стрілки? Ну, ситуація тоді є трошки інша, бо початок обидвох векторів тепер є точка B, а не точка A, бо наше ребро починається з точки B. І наша точка P, вона не змінила своє положення, але якщо ви зауважите, вона тепер знаходиться з лівої сторони нашого ребра, а не з правої, так як ми попередньо мали. Тобто знак формули для ребра для цієї точки буде від'ємний, хоч попередньо він був додатнім. І знову, положення цієї точки не змінився, однак річ змінилася і орієнтація ребра. І це є проблема для нас, бо дотепер ми очікували, що ці точки, які є всередині трикутника, є ці, що є з правої сторони всіх трьох ребер. Якщо наш код це очікує, то він не може намалювати трикутники, які є орієнтовані з протигодинкової стрілки. Бо в цій ситуації жодна точка не буде з правої сторони всіх трьох ребер, а ці, що є направду всередині, то й з лівої сторони, хоч ми ці точки відкидаємо. А якщо наш код очікує, що однакі точки, які є всередині трикутника, є ці, що є з лівої сторони всіх трьох ребер, то ми не можемо намалювати трикутники, які є орієнтовані за годинкової стрілки. Так що ми мусимо вибрати якийсь стандарт для всіх наших трикутників, і ми мусимо дотримуватися до нього. Так що всі наші трикутники мусять бути орієнтовані за годинковою стрілкою або проти годинкової стрілки. Ну, я буду вживати стандарт за годинковою стрілкою. Ви можете вжити який-небудь ви хочете, деякі гри вживають один стандарт, деякі другий, але все, що є важливо, що в вашому коді, в вашій аплікації, ви вживаєте цей сам стандарт всюди. Добре, так що ми дуже багато речей вже перейшли, і може ви деякі речі забули, може ні, але давайте на швидко перейдемо цілий алгоритм, який ми дотепер знайшли. Так що маємо наш трикутник, орієнтований за годинковою стрілки, і маємо точку P, і ми хочемо знати, чи ця точка є всередині трикутника. Ми творимо вектор від A до B і від A до P. І ми тоді обчислюємо довжину векторного добутку цих двох векторів, вживаючи цю формулу. Ми вживаємо b рази a замість a рази b, щоб результат був додатнім у середині трикутника, коли ми є з правої сторони ребра. І ми тоді дивимося на знак цієї формули.
Якщо ця формула є додатня, то π є з правої сторони і всередині, можливо, всередині. Якщо він є від'ємний, то π є з лівої сторони і не є всередині трикутника. А якщо він дорівнюється до 0, то π є на ребрі. Ми на тепер будемо його ще далі включати всередині трикутника, коли він є на ребрі. І так далі до наступного ребра. Ми творимо вектор від B до C і від B до P. Ми тоді обчислюємо довжину векторного добутку і дивимося на знак нашого результату, так як попередньо. І знову, якщо він є додатній, то ми є з правої сторони, якщо від'ємний, то з лівої, якщо 0, то є на ребрі. І знову ми шукаємо, щоб він був або додатнім, або дорівнювався до 0. І це саме робимо з останнім ребром. Цей раз ми творимо вектор від C до A і від C до P. І знову обчислюємо векторний добуток. І це є наш алгоритм для растеризації трикутника. Так що ми вже дуже багато речей перейшли. Ми перейшли формули для ребра, як ми їх маємо вживати, і приклади коду. Так давайте тепер закодуємо це, що ми щойно перейшли. Перша річ, що я хочу зробити, є, я хочу написати код, який не існує, але який я би хотів, щоб існував, щоб було легше знати, до чого ми доходимо. Що перше, я дійду до коду, який малює кінцеві точки трикутника, і це відбувається в цьому циклі. Він перше рухає наші точки в коло, і тоді він проєктує їх і їх малює. Що ми вже не будемо мусили їх проєктувати і малювати, так як ми тут робимо. Але ми будемо хотіли зберігати цю трансформацію. Що перед тим я напишу, що є якась функція, яка називається drawTriangle, і вона малює трикутника. Draw означає малювати. І вона приймає точки нашого трикутника і його колір, що вона тепер, я напишу, є зелений колір. Тоді ми мусимо, щоб ця трансформація була зберігана у цьому масиві, щоб функція drawTriangle бачила, що ці точки були трансформовані. Так що ми напишемо, що pointID присвоюється до shifterPoint. Упс. До ShiftedPoint. Так що тепер ми ось тут рухаємо точки трикутника коло і тоді ми малюємо цей трикутник. Тепер додамо функцію drawTriangle, яка знову не існує, але ми можемо її написати так, якби ми вже мали всі функції, які ми потребуємо, щоб її зробити. Так що вона приймає масив точків і приймає колір. І перша річ, ми мусимо зробити, є спроєктувати точки трикутника. Так що ці точки будуть двовимірні. Я назву першу point A або точка A. І вона буде дорівнюватися до результат project point і ми проєктуємо першу точку у нашому масиву. І це саме робимо з наступними. Проєктуємо другу і третю. Це є наші проєктовані точки. А тоді ми мусимо намалювати цей трикутник. І ми це будемо робити, так як я ось тут показував. Ми будемо творити цикл, який переходить через кожного пікселя, і він провірює, чи точка цього пікселя є всередині трикутника. Що давайте додамо ці цикли, які переходять кожного пікселя. Що перший переходить y або висоту, а другий переходить x або ширину. Width. І тут мусимо дати глобальний стан. Крапка. Добре. І тепер ми маємо беззнакове положення цього піксела, але ми мусимо знайти, де цей піксел знаходиться в моніторі. І якщо ви пам'ятаєте, ось тут я пояснював, що якщо ми маємо беззнакове положення піксела, то ми мусимо додати 0,5 до нього, щоб знайти, де піксел є положений, щоб він був посередині квадрата пікселя. Тобто pixel point, ця зміна є точка пікселя, вона дорівнюється до x i y нашого піксела плюс 0,5 для x і для y. Що це є, де наш піксел є положений в моніторі, в просторі пікселів.
I tudi my musimy provirite, czy ta toczka jest z prawej strony każdego rebra, co my mamy. Pamiętajcie, my będziemy oczekiwać, że nasze toczki jest orientowane za hodinkową strzelką. Tak że, żeby to zrobić, my będziemy wyklikować wektorny dobytok dla każdego rebra, co ja ojciec tutaj pokazywał. Tak że ci wektorni dobytki przemają ci dwa wektory i my musimy inni dwa wektory tworzyć dla każdego rebra. Także ja pierwszy stworzył ci wektory, które idą do toczki pikselia. Także pi widniate A, pi widniate B i pi widniate C. Także stworzył zmianę, ja nazwuję pixel edge 0 i ona dorównuje się do pixel point widniate point A. I to samo zrobił te następne dwa rebra. Także widniate B i widniate C. I wtedy musimy stworzyć ci wektory dla każdego rebra. B widniate A, C widniate B i A widniate C. Także dawajcie ich jeszcze zrobię. One nie muszą być w środku cyklu, bo one nie używają jakąkolwiek zmianę, jaka jest tylko stworzona w środku, jaka jest tylko stworzona w środku cyklu. Także ja ojcu tu dodam ich, ja nazwę pierwszą zmianę edge 0 i ona dorównuje się do point B widniate point A. I następne dwa zmiany jeszcze dodam. Także C widniate B i wtedy A widniate C. Także mamy nasze wektory, które musimy передати до векторного добутку. І пам'ятайте, що цей векторний добуток ми мусимо його обчислити і тоді подивитися на знак результату, щоб знати, чи ми є всередині. Якщо він є додатній, то ми є всередині. Якщо ми створимо умовний перехід і ми скажемо, що існує функція, яка називається CrossProduct2D, яка виконує цей векторний добуток в двох вимірах, який ми показували у цій презентації. І ми перше мусимо передати вектор, який йде до пікселя, так що pixel edge 0, і тоді мусимо передати вектор, який творить ребро. І мусимо провірити, що результат є додатнім або дорівнюється до 0. І ми хочемо, щоб це було правда для кожного ребра, що кожне ребро воно виконує цю функцію і вона завжди є додатня. І якщо вона є, то ми знаємо, що ми у середині трикутника. Так що ми тоді можемо просто передати зелений колір до цього пікселя. Що frame buffer pixels, а ми мусимо pixel ID зміну мати, дорівнюється до колір трикутника. І pixel ID дорівнюється до y рази global state dot frame buffer width, так що ширина буфер кадри, плюс x. І якщо ми все правильно написали, то це є наш код, який малює трикутника. Він очікує, що трикутник чи його точки є орієнтовані за годинковою стрілкою. Так що давайте провіримо, чи наші точки, які ми передаємо, є орієнтовані правильно. Так що перша точка, вона є зліва і внизу, бо ми маємо від'ємне число для x і для y. А друга точка, вона є справа внизу, бо тепер x є додатній, але y далі є від'ємний. А тоді третя є посередині і нагору, так що ми йдемо проти годинкової стрілки, а не за, так як ми хочемо. Так що мусимо змінити порядок тут. І тепер ми маємо першу точку зліва внизу, тоді наступна посередині вгору, і тоді третя є справа внизу, так як ми потребуємо. І маємо цю функцію, так що тепер маємо цю функцію, ми компілюємо нашу програму, але бачимо, що є багато помилки. Ми деякі оператори використовуємо, які не існують, і деякі функції. Якщо можемо це все зараз додати, підемо до Graphics Math, і ми не маємо оператор для віднімання двох вимірних векторів, так що це додамо. Ось тут. Віднімаємо і віднімаємо. Ми ось тут мусимо передати f, щоб C++ не думав, що це є числа з рухомою комою, які мають 64 біти, а не 32. Ми приймаємо тільки ці, які мають 32 біти. І ми мусимо додати
funkcję cross-product i czemuś ja źle tu napisałem, co nie jest zmiana, która nazywa się pixel, a nazywa się pixel ID. Czy ostatnia rzecz, którą musimy dodać, jest funkcja, która nazywa się cross-product ID. Czy ta funkcja, ona powiertaje число z ruchomą i komą i ona przyjmuje dwa dwuwymierne wektory. I my mamy i formułę oś tut. Także ona dorównuje do ax razy by, wyniaty ay razy bx. Także możemy to napisać, tworzymy zmianę rezultat, która dorównuje do ax razy by, wyniaty ay razy bx. I my powiertajmy ten rezultat. I jeśli my wszystko prawidłowo zrobili, to my powinni mieć trójkątniki. I jak raz my mamy. Także oś tu one je. I one ruchają się tak, jak one powinni. Tylko jeszcze one wszyscy mają ten sam kolor, także dawajcie dodamy inny kolor dla każdego trójkątnika. Także wracajmy do kodu, który maluje nasze trójkątniki. I pierwsza rzecz, zmienię tę notatkę, żeby napisała, projektujemy nasze toczki, a projektujemy nasze trójkątniki. I my musimy jakieś kolory wybrać dla tych trójkątników. Także stworzyłem masę kolorów, do jakiego my będziemy indeksować, używając Triangle ID, identyfikator każdego trójkątnika, żeby wybrać jakiś kolor dla każdego trójkątnika. Pierwszy kolor będzie ten zielony, który my już używamy. Następny będzie FF00FF. I ostatni będzie sinny kolor, także 00FF. I tu była pomyłka. Ja jeden F brakował. Także mamy my teraz trzy kolory, ale jest 10 trójkątników. Także jeśli my prosto wrzejemy tę zmianę, żeby indeksować do tego masywu, to my dojdziemy do elementów, które nie istnieją w tym masywie i nasza programa nie będzie mogła zdejmować się. Także my musimy jakoś zmienić tę zmianę, żeby jej znaczenie było między 0 i rozmiar tego masywu. Ja to będę robić, używając operator modulu. Także, żeby to zrobić, my indeksujemy do zmiany, przepraszam, do masywu kolorów i my używamy Triangle ID, wtedy operator modulu i może, żeby wy dobrze patrzyli tu, bo ja думаю, że голова zastupuje. I wtedy używamy operator modulu i my będziemy modulować do rozmiar naszego masywu kolorów. Także teraz, kiedy zdejmiemy programu, to my widzimy, że jakraz jest pomyłka, bo ci trójkątniki, które są dalsze od kamery, jakie jest mniejsze, one projektują się nad tym, jaki jest bliższy. Także ono taki inny efekt. Troszkę artystyczno wygląda, ale to nie jest, co my oczekujemy. Tak naprawdę ono troszkę wygląda tak, jakby ten trójkątnik, jaki powinien być bliższy, był dużo wielki i dużo daleko od kamery, a ci trójkątniki, oś tu, które są dużo małe, były nabagato bliższe do kamery. I przyczyna, czemu nasz kod tak maluje trójkątniki, jest, bo my nigdy nie sprawdzimy, który trójkątnik jest bliższy do kamery i malujemy go pierwszym, a nie malujemy ci pikseli, jaki jest dalszy od kamery. Także my to będziemy robić w innym wideo, bo to jest wielka tema sama sobą. Ale na teper, a co wyrysuje, który trójkątnik jest namalowany nad następnym, jest porządek, w jakim my malujemy te trójkątniki. Także my możemy prosto zmienić ten porządek. Także tutaj zmienię te znaczenie, żeby ono było znakowe. My zaczynamy z ostatniego trójkątnika i będziemy dochodzić, aż póki nie dojdziemy do pierwszego. I w każdej iteracji my wynimajmy jeden w Triangle ID. Także teraz zamiast zaczynać z pierwszego trójkątnika i iterować do ostatniego, my zaczynamy z ostatniego i iterujemy do pierwszego. I kiedy my zdejmujemy programu teraz, to nasze trójkątniki namalowane tak, jak one powinny. Bo my zmienili ten porządek, żeby ten wielki trójkątnik, jaki był najbliższy, był namalowany ostatni nad tym, jaki był szybciej namalowany. Перед тим, що ми сьогодні закінчимо, я ще хочу одну річ швидко перейти, яку я так швидко сказав, але не пояснив. І це є, що ми попередньо вирішили, що ми приймаємо точки, які є на ребрі трикутника. Але чи це є правильне рішення? Що відбувається, коли ми маємо два трикутники, які мають це саме ребро? Котрий має пріоритет? Котрий буде малювати до пікселів цього ребра?
Ось тут є приклад, де ми маємо ось такі два трикутники, і це є наш, як наш алгоритм буде малювати, якщо ми перше малюємо синій трикутник і тоді червоний. Через те, що червоний трикутник останньо малює, то його піксели малюють над тими, які попередньо там були. Так що ці піксели стануть червоними. А це є результат, якщо ми перше малюємо червоний трикутник і тоді синій. За цю саму причину синій трикутник тепер буде малювати над червоними пікселями. Але це не є такий добрий результат. Ми маємо дві різні результати, якщо ми міняємо порядок малювання трикутників. І нам потрібен алгоритм, де порядок малювання трикутників не має значення. Ми завжди дістанемо цей сам результат. Ну, коли є спільне ребро, треба вибрати, котрий трикутник має пріоритет. І цей пріоритет називається правила заповнення, або fill rules. Ми вибираємо зліва вгору, або top left правило заповнення. Тобто верхні та ліві ребра мають вищий пріоритет, як праві і нижні ребра. Отже, які ребра є верхні або ліві? Ну, верхнє ребро є точно горизонтальним і знаходиться над іншими ребрами. А ліве ребро не є точно горизонтальним і знаходиться з лівої сторони трикутника. Що ось тут в тих двох трикутників ми бачимо, котрі ребра є ліві і котрі є верхні. І це вирішує наш приклад. Бо для синього трикутника це спільне ребро, воно є ліве ребро. А для червоного трикутника це є праве ребро. Так що через те, що ліве ребро має вищий пріоритет, це спільне ребро повинно бути намальоване синім. Так що це є який результат ми хочемо знайти від нашого алгоритму. Але як ми, вживаючи алгоритм, маємо дізнатися, чи ребро є ліве або верхнє? На тепер ми тільки дивимося на ці трикутники і вирішуємо це, але якийсь комп'ютер мусить дізнатися, котрі ребра є ліві і котрі є верхні. Ми будемо вживати орієнтації ребер і їхні кутові коефіцієнти, або slope по-англійськи, щоб дізнатися, чи ребра є ліві або верхні. Якщо пам'ятаєте, наші трикутники і їхні ребра є орієнтовані за годинковою стрілкою. І ми будемо це вживати, щоб знати, котре ребро є ліве або верхнє. Ліве ребро має коефіцієнт x є більший або дорівнюється до 0, а y є більший як 0. Так що у цьому прикладі це ребро, воно рухається прямо вгору. Так що його x-коефіцієнт дорівнюється до 0, бо воно не рухається ліво або праворуч, а його y-коефіцієнт є більший як 0. Воно є додатнім, через те, що воно рухається вгору. Так що з нашою класифікацією, з тими формулами, це буде ліве ребро, так як ми би очікували. А верхнє ребро має коефіцієнт x є більший як 0, а y дорівнюється до 0, бо воно має бути зовсім горизонтальним. І у цьому прикладі це ребро, воно рухається праворуч і воно є зовсім горизонтальним. Так що через те, що воно рухається праворуч, його x-коефіцієнт є додатнім, а його y-коефіцієнт, через те, що воно є горизонтальним, дорівнюється до 0. Так що з нашої класифікації це буде верхнє ребро. А останнє ребро, воно рухається донизу і ліворуч. Так що його x і y-коефіцієнти будуть від'ємні. Так що з нашими класифікаціями це не буде верхнє або ліве ребро. Воно буде праве ребро в цьому прикладі, хоч ми не будемо класифікувати, котрі ребра є праві. Давайте перейдемо ще один приклад для вправи. Так що дивимося на перше ребро. Це ребро рухається праворуч і вгору. Так що його x і y коефіцієнти є додатніми. Так що з нашою класифікацією це буде ліве ребро. Дивимося на наступне ребро. Воно рухається праворуч, але донизу, так що його x-коефіцієнт є додатнім, але його y-коефіцієнт є від'ємним, так що це буде праве ребро. І останнє ребро, воно рухається ліворуч і трошки вгору, так що його x-коефіцієнт буде від'ємним, але його y-коефіцієнт буде додатнім, так що це буде нижнє ребро. І це є приклад трикутника, який не має вище ребро, воно тільки має ліве ребро. І часами деякі трикутники є формовані в цей спосіб. Тепер є одна річ, яку ви, може, вже зауважили. І це є, що ці кутові коефіцієнти, ми вже їх обчислюємо у нашому коді, коли ми виконуємо формули для вирішування, чи точка є з правої сторони ребра.
Так що ми не мусимо їх обчислювати вже, бо ми це вже робимо. Ми мусимо тільки провірити, чи ці, в яку сторону ці коефіцієнти йдуть, вживаючи ці класифікації і формули, які є тут вище показані. І тоді ми будемо знати, чи ребро є ліве, чи воно є верхнє, і чи воно має пріоритет. Так що давайте це тепер напишемо і додамо до нашого коду. Отже, перша річ, що я зроблю, я намалюю два трикутники, які мають спільне ребро, щоб ми бачили, що ця проблема не є теоретична і справді відбувається у нашому коді. І тоді ми будемо могли легко перетестувати, що наші зміни в коді справді її не правлюють. Так що перша річ, що я зроблю, я додам цей if0 і endif довкола циклу, який малює наші трикутники, бо ми їх вже не хочемо малювати, а цей if0 буде вказувати для C++, що цей код всередині його не здійснюється. Тоді я створю перший масив для трикутника, і ми будемо малювати два трикутники, які формують цілий квадрат, який займає цілий монітор. Так що перша точка першого трикутника буде зліва внизу, так що через те, що зліва, і x буде мінус 1, і через те, що знизу, то і y буде мінус 1, і вона буде на відстані 1 від камери. Наступна точка, бо ми йдемо за годинкової стрілки, то буде зліва вгору, так що і x буде цей сам, а y буде додатнім. І наступна точка буде праворуч вгорі, так що і y далі буде додатнім, але тепер ще і x буде додатнім. Тоді мусимо створити точки для наступного трикутника. А перша точка, вона є праворуч вгорі, так що вона є ця сама точка, з якої ми попередньо кінчали. Наступна точка буде праворуч знизу, так що і x буде далі додатнім, але і y буде від'ємним. І остання точка буде ліворуч знизу, так що і x буде від'ємним, і y буде від'ємним. Так що це є ці точки для обидвох трикутників, і ми їх намалюємо, так що передамо points 1, і я вжию colors, перший колір, що ми маємо в масиві кольорів, і тоді другий. І тепер, коли ми здійснюємо програму, то ми бачимо, що наші трикутники займають цілий монітор. Але якраз я зміну резолюцію, щоб було чіткіше бачити ребро. Так що ми не будемо малювати на 300 на 300, а на 50 на 50. Так що ось тут ми тепер бачимо, що є це тут ребро, і ми мусимо дивитися на кінцівки, і ми бачимо, що це спільне ребро тепер, воно є червоним. І воно повинно бути червоним, бо для червоного трикутника це є ліве ребро. Але, якщо я зміну порядок, в якому ми малюємо ці трикутники, то ми бачимо тепер, що цей піксель, який попередньо був червоним, є зеленим. І всі ці піксели, які попередньо були червоними, є зеленими. Так що тепер це спільне ребро є зеленим. Так що ми бачимо, що ми направду маємо цю проблему в нашому коді. І ми можемо її тепер виправити. Так що ми вернемо до функції drawTriangle. І ось тут ми обчислюємо ці кутові коефіцієнти кожного ребра. І ми можемо провірити, чи котре ребро має пріоритет. Так що я створю булевий тип, і я назву цю зміну isTopRight 0. Так що ця зміна вказує, чи перше ребро має пріоритет. Ну, як ми знаємо, чи воно має пріоритет? Воно є або лівим, або верхнім. І воно є ліве ребро, якщо x-коефіцієнт є більший або дорівнюється до 0, а y є більший як 0. Тобто, якщо ми є лівим, то edge0.x є більший або дорівнюється до 0, а і edge.y є більше як 0. Або ми є верхнім ребром. І щоб ми були верхнім, наш x мусить бути більший як 0, а y мусить дорівнюватися до 0. Тобто edge0.x є більший як 0, і edge0.y дорівнюється до 0. Тобто перша частина вказує, чи ми є ліве ребро, а друга вказує, чи ми є верхнє. І якщо ми є ліве або верхнє, то ми маємо пріоритет. Ми можемо тоді скопіювати цей код для кожного ребра. І тоді ми будемо мати зміну, яка вказує для кожного ребра, чи воно має пріоритет. І тепер ми можемо правильно вирішувати, чи точка є з правої сторони кожного ребра.
Тільки що, о, я заважав, я тут зробив помилку. Ці зміни не повинні бути is top right, а мають бути is top left, бо ми включаємо точки, які сидять на ліве ребро або на верхньому, а не на правим. Отже, вертаємо тут, так що як ми хочемо вирішувати це все правильно? Давайте я створю новий умовний перехід із старого пізніше видалу. Так що, якщо результат цієї функції є додатнім, але не дорівнюється до 0, то ця точка цього піксела є з правої сторони ребра, але якщо вона не є, то якщо це ребро має пріоритет і в результаті цієї функції дорівнюється до 0, то тоді ми включаємо цю точку і ми далі кажемо, що вона є з правої сторони ребра. Тільки що ми не хочемо два рази виконувати або викликувати цю функцію, так що давайте я результат її всаджу всередині зміни, яку я назву cross length 0. І я скопію її для кожного ребра. І тепер можу скопіювати цей, і тепер можу, перш тим, що скопіюю, спростити цей код. Так що замість викликувати цю функцію, я вжию результат цієї зміни. Ось тут. І тепер ми провірюємо, чи ця зміна є додатня, або чи це ребро має пріоритет, і ця зміна дорівнюється до 0. І можемо тепер цей код скопіювати для кожного ребра. І правильні зміни мусимо тут вжити. І можемо видалити старе ребро. Так що тепер ми провіряємо для кожного ребра, чи ребро має пріоритет, щоб знати, чи ми включаємо точку всередині. І якщо ми здійснимо нашу програму, то ми бачимо, що це спільне ребро є червоне, так як воно повинно бути, бо для червоного трикутника це є ліве ребро. А якщо ми змінимо порядок, в якому ми малюємо ці трикутники, то ми побачимо, що це ребро далі є червоне, так що воно вже не міняється. Ми правильно вирішуємо, який колір спільне ребро повинно мати. Так що, я думаю, що це вже досить на сьогодні. Дякую за це, що ви долучилися до сьогоднішньої лекції, а в наступній лекції ми навчимося, що таке інтерполяція, та напишемо алгоритм, який дозволить нам інтерполювати атрибути, такі кольори, на поверхні трикутника.